Територія Улашанівського кар'єру – це Славутський район, не огороджена. У цьому вагончику мешкають тутешні охоронці. Зазвичай їх тут шестеро, нині лишень двоє. Саме вони напередодні побачили, як летять коктейлі Молотова. Ну, відбувалося це в 4 часа дня. Ми знаходилися тут перед вагончиком. І зверху залетів коктейль Молотова. Ну, ми зразу почали тушити з цієї сторони. Я визвав поліцію. Потім зайшли за вагончик, побачили, що горить там, і визвали пожарну частину. Встановлено, що дійсно при опитуванні охоронників було встановлено, що дві невідомі особи вибігли з лісу, кинули ці суміші, після чого відразу втекли. Від цього загорівся, ну, трава загорілася, от сам вагончик не загорівся. Порушено кримінальне провадження, внесено в ЄРДР за статтею 296 частиною 2. Це тобто хуліганство. Охоронники сказали, що бачили двох осіб. Поки проводиться розслідування по даному факту. Хто саме ініціатор такого радикалізму, у поліції поки що не говорять. У селян Улашанівки кількарічний конфлікт з приватним підприємством, у планах якого – видобуток глини та піску. Сьогодні в районі немає води, просто обмілюють річки, криниці, і вони от бояться, що коли буде розробка цього кар'єру, якщо на ту глибину велику, яку вони кажуть, то, можливо, води не стане. Но ніхто, геологи доказують, що це не вплине. Але, знаєте, люди є люди. Селище остається без води, абсолютно. Ну, ви зрозумієте, 70-80 метрів яма риється. Ми на глибині, наша вода зараз, ми користуємося 10 метрів. Вони пройдуть, це сухий кар'єр має бути, суглинки ці добувати, вони мають бути сухі. Ось вони відкачають цю всю воду, все вони зроблять. А що нам робити? 3 роки тому, коли в Улашанівці проєктувався кар'єр, спротиву на надророзробні роботи не було ні у кого. Усі необхідні дозволи були отримані. У 2013 році ПП звернулося до Хмельницької обласної ради, а також Міністерства природних ресурсів, Міністерства екології та природних ресурсів та Держгірпромнагляду для погодження документації на те, щоб нам видали спеціальний дозвіл на користування надрами. ПП отримало цей спеціальний дозвіл, який є основним документом. Я ось можу показати його. Окрім цього, нами було заключено договір оренди, і це є основні документи, які передбачені законодавством України, що дозволяють здійснювати всі роботи на цій земельній ділянці. Не протестували і місцеві селяни, а все тому, пояснює уже нинішній сільський голова, що їх тоді ввели в оману. Депутати введені в оману, що вони прийняли рішення, але рішення вони приймали за геологічне вивчення. Тоді директор КПП пояснював, що ми тут тільки пробуримо, ми ще розробки ніякої не будемо здійснювати, ми тільки будемо вивчати. Ось, але ніхто не розказував, що вони будуть ще 5% викопувати, вивозити звідти сировини. Це зараз вони вже почали говорити, що це законно, але депутати проголосували за геологічне вивчення, а другу частину, та промислову розробку, вони ігнорували. Ось. Ну, зараз у нас триває кримінальне провадження стосовно підробки документів сільським головою. І відкрита ще цивільна справа судова про те, що депутат подав, що депутати сільської ради попереднього скликання неправомірне рішення прийняли, що дали дозвіл для ПП на дозвіл виготовлення документації. Нині надророзробне підприємство намагається провести в Улашанівці гідрологічну експертизу, аби довести, що розробка кар'єру не вплине на рівень підземних вод. До цього зобов'язав суд. Та тепер селяни цим не задовольняються. Переконані, кар'єр може довести до катастрофи. Ну хіба це тут треба ще якісь дослідження робити, щоб уявити собі, що якщо у нас вода зараз на сьогоднішній день на 10-метровій глибині, що якщо виріється яма 60 метрів, що тут води не стане? Це треба з Києва експертизу заказувати. Зараз жителі проти і не допускають людей до даної проведення експертизи. Експертів не допускають. І на компроміси із надророзробним підприємством не йдуть, хоч ті і пропонують домовитися. Підприємство намагається і неодноразово намагалося з сільською радою заключити соціальну угоду для
подальшої співпраці з місцевим населенням. Навіть зробили певні кроки в сторону місцевого населення, сільської ради, забезпечило футбольну команду інвентарем, футбольною формою, надало певну битову техніку на школу, на дитячий садок. Ну і в подальшому, звичайно, підприємство буде працювати, звичайно, більше буде допомога і, звичайно, більше буде вкладувати в кошти в населений пункт цей. Проте ситуація зовсім не патова, і механізм вирішення такого конфлікту чітко прописаний у законодавстві. Є ухвала суду про проведення геологічної експертизи, є механізм для реалізації даної ухвали. Органи поліції повинні забезпечити виконання, і в свою чергу селяни повинні бути зацікавлені щодо швидшого розгляду та об'єктивного і законного винесення рішення суду. Підприємства, наскільки мені відомо, є всі відповідні дозволи, є відповідні рішення органів місцевого самоврядування. Тому вважати незаконну таку діяльність немає підстав. Перешкоджання законної діяльності підприємства карається чинним законодавством. Сподіваємося на справедливий, на законний та об'єктивний розгляд як кримінального провадження в кінцевому результаті в суді, так і розгляд цивільної справи. Ми живемо в правовій державі, тому всі конфліктні ситуації повинні вирішуватися в суді відповідно до чинного законодавства.